Оновлена інформація станом на 15:57. За попередньою інформацією медиків екстреної допомоги загинуло двоє людей, про те, що ми вже зазначили. І, як повідомив очільник обласної військової адміністрації Синьогубов, кількість постраждалих зросла до 15. І вже стало відомо за повідомленням мера міста, що кількість постраждалих внаслідок російського удару зросла все ж таки до 18. Суспільне повідомляє, що одна з загиблих – пасажирка тролейбуса, який висаджував людей на зупинці біля місця самого удару з боку терористичної країни Російської Федерації. І тим часом російські війська призупинили свої бойові дії в Харківській області. Крім того, окупанти через великі втрати змушені виводити свої підрозділи на доукомплектування. Про це заявив речник оперативно-стратегічного групування військ Кортиця Назар Волошин. Повідомляю з посиланням на ефір телемарафону. І, як розповів Волошин, за минулу добу і станом на цей ранок ворог наступальних дій в Харківській області не проводив, як сказав речник ОСУ Хортиця, процитую, наступне. Противник намагається виводити свої підрозділи, які були в районі Вовчанська, Тихого та Глибокого, через те, що вони частково втратили боєздатність. Сили оборони надійно там тримали оборону та досить вдало розбили ворога. Тому ворог частково виводить деякі підрозділи на доукомплектування, бо вони не боєздатні. Кінець цитати. Я ж нагадаю, що у травні росіяни посилили, точніше розпочали наступальні дії в Харківській області, і окупанти планували захопити Вовчанськ та просунутися до Харкова з боку Липців. Проте російський план провалився. І найбільша активність ворога, за даними Генштабу Збройних сил України, спостерігається на іншому напрямку, а саме на Покровському. Лише за сьогодні російські війська понад 20 разів атакували позиції українських воїнів там. Також росіяни активізувалися в районі Торецька. І далі до повідомлення про саміт миру. Президент України Володимир Зеленський заявив, що під рішенням першого саміту миру, який відбувся тиждень тому у Швейцарії, з'явилися два нові підписи. Як повідомляє «Європейська правда», про це він написав у соцмережі X. Зеленський подякував Барбадосу і Республіці Маршалові острови за те, що вони приєдналися до заключного комюніке інавгураційного саміту миру. Цитую, ми цінуємо наших партнерів з острівних держав і закликаємо всіх приєднатися до нас у розробці бачення справедливого миру для України та всіх народів світу. Кожен може зробити свій внесок, наголосив президент. Я з нетерпінням чекаю на спільну роботу з острівними країнами над питаннями, які є надзвичайно важливими для всіх нас, такими як екологічна та продовольча безпека. За його словами, це вже п'ятий і шостий нові підписи під комюніке після інавгураційного саміту миру. Сказав президент наступне, що ми продовжуємо працювати над тим, щоб їх кількість продовжувала зростати. Я ж нагадаю, що учасники глобального саміту миру, що проходив у Швейцарії, оприлюднили спільне комюніке про основи миру. І в Офісі президента кажуть, що ось такий підсумковий документ глобального саміту миру у Швейцарії можуть підтримати додаткові країни, які ще не приєднувалися до нього. Тим часом прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак заявив, що лідер євроскептичної партії Reform UK Найджел Фарадж помиляється, заявляючи, що Захід спровокував вторгнення Росії в Україну. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє BBC. Сунака попросили відповісти на коментарі Найджела, який вчора ввечері в інтерв'ю BBC заявив, що Захід спровокував російського лідера, диктатора Владимира Путіна, розпочати повномасштабне вторгнення в Україну у 2022 році. Те, що сказав Фарадж, є абсолютно неправильним і лише грає на руку Путіну, адже, каже Сунак, і він також додав, що Путін стоїть за вивільненням нервово-паралітичних речовин на вулицях Британії. Умиротворення є небезпечним для безпеки Британії, також наших союзників, і лише ще більше захочує Путіна, вважає Сунак. Нагадаю, що суперник президента США Джо Байдена на виборах Дональд Трамп заявив, що його опонент ніколи не мав обіцяти Україні членство у НАТО. Раніше в інтерв'ю «Тайм» президент США Джо Байден заявив, що мир в Україні означає гарантування того, що Росія ніколи не зможе окупувати Україну. На його думку, членство в НАТО для цього не є необхідним.